Вітаю вас, друзі! Учора відбулася чергова зустріч у Парижі, яку називають переговорами щодо російсько-української війни, хоча це не є переговорами, оскільки там була відсутня сторона, яка здійснює агресію проти України, тобто Російська Федерація. Натомість у Парижі були представники Франції, Великої Британії, Німеччини, України і двоє представників Сполучених Штатів Америки. Говорили про те, як воно буде після російсько-української війни, не відповідаючи на питання, а як має завершитися російсько-українська війна. Було підписано декларацію про наміри розмістити війська Франції та Великої Британії на території України після того, як будуть зупинені бойові дії, але поки що не зовсім ясно, як це буде відбуватися, де ці війська будуть розміщені, тому що це знову ж таки декларація про наміри. Забув сказати, там іще були представники інших європейських держав, і зрештою Італія та Німеччина заявили, що вони не будуть відправляти свої війська до України навіть у разі припинення вогню. Із позитивного можу відзначити, що Чехія буде далі продовжувати свою ініціативу щодо постачання Україні боєприпасів, але вже не буде виділяти кошти на цю ініціативу. Ну, така, знаєте, перемога із присмаком зради. Зрештою, друзі, давайте поговоримо про це детальніше, але спершу закликаю вас, як завжди, підписатися, звісно, на мій канал і задонатити на русоріз, щоб російські окупанти дохли, або на шахедоріз, аби падали російські дрони. Завдяки вам і нашими зусиллями ми вже поставили на конвейер збиття шахедів. За підсумками оцієї зустрічі, яка, до речі, ще буде тривати сьогодні, ще сьогодні будуть обговорення, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзники, а правильніше було би казати партнери, будуть зобов'язані й далі підтримувати Україну обов'язково, якщо так звана Російська Федерація знову нападе. Це дуже серйозні гарантії безпеки. Але набагато цікавіше те, чи будуть нам допомагати Сполучені Штати Америки у випадку припинення, знову ж таки, російсько-української війни. Тому що президент України Володимир Зеленський каже одне, Стів Вітков каже дещо трохи інше, а американські і інші західні медіа говорять зовсім третє. Президент України Володимир Зеленський заявив, дуже предметно говорили з американською стороною щодо моніторингу, щоб не було порушень миру. Америка готова працювати щодо цього. І один з найбільш важливих компонентів – це стримування, інструменти, які не допустять нової російської агресії. Все це бачимо. Сполучені Штати Америки продовжують роботу над двосторонніми документами з гарантій безпеки, які мають бути затверджені Конгресом. У той самий час Стів Вітков написав, що вдалося досягти, як завжди, значного великого прогресу за кількома напрямками, зокрема щодо рамок двосторонніх гарантій безпеки для України, плану економічного відновлення та процвітання і підходів до довгострокових і надійних гарантій безпеки. Звучить наче як непогано, але, як завжди, є одне але. Сполучені Штати Америки відмовилися підписувати спільне ком'юніке щодо гарантій безпеки для України. І учора це ком'юніке підписував тільки президент України Володимир Зеленський та лідери Франції, Великої Британії і Німеччини. Видання «Політико» пише, оптимістичні заяви у Парижі не розвіюють сумніви, що кружляють щодо прихильності Сполучених Штатів Америки до підтримки України та європейського континенту. Хоча спочатку сподівалися, що Вашингтон візьме на себе зобов'язання щодо спільної заяви щодо гарантій безпеки, остаточна декларація в кінцевому підсумку була підписана лише коаліцією охочих. Деталі участі Америки в багатонаціональних силах для України були вилучені з попереднього проєкту, який бачив «Політико». Ця версія передбачала, що Сполучені Штати Америки зобов'язуються підтримувати сили, якщо вони будуть атаковані, та допомагати із розвідкою та логістикою. Насправді нічого неочікуваного не сталося. Ви ж не думали, що Сполучені Штати Америки на чолі з Дональдом Трампом справді захочуть нам допомагати і давати дієві серйозні гарантії безпеки? Ви ж на це не сподівалися? Тому що Сполучені Штати Америки хочуть лише зараз заробляти. Заробляти разом із росіянами, заробляти на українцях, і ще одному діду дуже хочеться отримати премію миру. Сполучені Штати Америки зараз це не та держава, на яку справді можна розраховувати. I want to really, but she gets it, and
Dropped the thing. Оце президент найпотужнішої держави світу. Та ви не думайте, друзі, я не кажу, що зустрічатися і розмовляти із європейцями та американцями – це погано. Ні, зовсім ні. Нам важливо із ними говорити, нам важливо добиватися гарантій безпеки, як з боку Сполучених Штатів Америки, які не хочуть їх надавати, так і з боку європейських партнерів, які бояться їх надавати. Але при цьому важливо не підміняти поняття і, знаєте, не будувати собі ілюзій. Тому що реальність, вона дуже сильно відрізняється. Ми то можемо зараз домовитися і з європейцями, і з американцями, про що завгодно, та зрештою все впирається у те, що Російська Федерація не бажає завершувати російсько-українську війну. Росіяни планують війну і далі продовжувати, і вони про це неодноразово говорили. Говорив про це і Владимир Путін зовсім нещодавно. Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Ключевая задача на следующий год – сохранить и нарастить набранные темпы наступления. Можна вже зараз домовитися про те, як усе виглядатиме після війни, але немає відповіді на питання, а коли воно буде оце після війни. Для того, щоб після війни настало, необхідно примусити так звану Російську Федерацію до миру. І от як це зробити, зараз у наших європейських або американських партнерів відповіді немає. До речі, про Владимира Путіна. Він учора був у так званому храмі РПЦ, який розташований на території військової частини ГРУ, і там він дітям розповідав про побєду над Україною і що росіяни вбивають українців по порученню Господа. Войны России, они всегда как бы по поручению Господа исполняют эту самую миссию защиты Отечества и ее людей, спасения Родины и ее людей. Победа всегда одна на всех, одна на всех. Ну і оскільки Владимир Путін людина дуже віруюча, і він переконаний, що у ніч із учора на сьогодні було Різдво, у цю саму ніч росіяни намагалися вбити мешканців Дніпра, атакувавши місто безпілотниками. Горим, Сережа, машина горела наша. Горим, все горит. Давайте відповімо на питання, що маємо у підсумку. У підсумку у нас є гаранти безпеки, які бояться відправляти свої війська до України, які бояться давати дійсно дієві гарантії. Та й зрештою, що їм зараз заважає відправити свої війська, якщо вони такі гаранти? Є іще гарант, який просто не хоче нам допомагати і сидить за океаном і думає, як би на нас заробити. І є Російська Федерація, яка не думає, не планує припиняти російсько-українську війну. І це реальність, і не варто її підміняти розповідями про те, що ми там от-от уже дуже близькі до миру, тому що це не так, тому що це, на жаль, не відповідає дійсності. То що ми маємо робити в такому разі? Ну, важливо усвідомлювати, що єдиним дійсно дієвим гарантом безпеки України є українська армія, є Збройні Сили України. І сьогодні усі рішення мають ухвалюватися у державі саме на посилення української армії. І ще, до речі, на посилення української економіки. І тут я хочу підтримати позицію Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини, який учора розкритикував вже не вперше український уряд за прийняття постанови 1822, через яку дуже багато української молоді виїхало за межі нашої країни. І я зараз не кажу навіть про те, що це там люди, які мали би піти під мобілізацію. Ні, мова не про це. Це частина нашої економіки, це частина нашого майбутнього. І дуже недалекоглядно, і навіть не в інтересах держави, я б навіть сказав, це була диверсія проти української держави, ухвалювати отаке рішення. Отже, також є певні очікування, які стосуються України. Як ми вже обговорювали в Брюсселі, Україна повинна забезпечити, щоб її молоді чоловіки могли знайти гідну роботу у своїй власній країні, замість того, щоб їхати до Німеччини, Польщі чи Франції. Це те, що ми вже обговорювали разом у Брюсселі.
І я вважаю, що це саме те очікування, яке Україна може виправдати і обов'язково виправдає. Резюмуючи, ми будемо чути іще багато новин про великий, величний і неймовірний прогрес у переговорах без участі так званої Російської Федерації і з заявами Російської Федерації, що вона буде і далі воювати проти України. Тож ключове питання лишається нерозв'язаним. Питання, як примусити Російську Федерацію зупинити агресію проти України. Відповідь на це питання є, але ця відповідь потребує дуже непопулярних рішень, як у Сполучених Штатах Америки. Хоча тут іще можна посперечатися, так у європейських країнах однозначно, тому що європейські країни вже повинні відправляти свої війська до України, а не думати про те, як це буде колись там через 10 років, але це не точно. Ну і, звісно, непопулярні рішення потрібні і всередині української держави сьогодні. Тому що інакше ми просто не вистоїмо. Ну а зараз ми повинні, друзі, максимально допомагати нашому війську, підтримувати його. Ми, на жаль, учора зібрали тільки половину із денної потреби, тому я тим паче закликаю вас закинути по 2 гривні, реквізити, як завжди, в описі. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали ще 210 нових FPV. Бажаю міцного. Екіпаж Трікс хоче подякувати спільноті Стерненка за надання 20 зенітних перехоплювачів. За допомогою них ми зможемо ефективніше нищити ворога у небі. Слава Україні! Бажаю здоров'я, шановне панство. Екіпажі перехоплювачів полку 1020 вкотре отримали поповнення від спільноти Стерненка в кількості 90 цих чудових перехоплювачів Стінг. Щиро вдячні всім, хто долучився. Дякуємо Сергію Стерненку, його спільноті, кожному, хто задонатив на збір на перехоплювачі. Завдяки вам і нашими зусиллями ми вже поставили на конвейер збиття шахедів. Разом до перемоги, товариство. Слава Україні! Героям слава! Знаєте, Клаузевіц свого часу сказав, що війна – це продовження політики іншими засобами. Так от, у даному випадку, для росіян оці всі переговори – це продовження війни іншими засобами. Ми сьогодні всі повинні це усвідомлювати і не мати жодних ілюзій, тому що ілюзії часто бувають смертельно небезпечними.